лише від добра народжується добро, приносить натхнення і удачу. Чомусь завжди на думку спадають ці кілька поетичних рядків, коли думаєш про сутність нашого з вами життя. А що народжується від краси? Звичайно ж, краса. Завітавши на подвір'я відомого закарпатського скульптора, знаного не лише на Срібній землі, а й далеко за її межами, наша творча група так і була здивована. Все, що перед вами, витвір не лише Всевишнього, а й рук людських, закоханого в мистецтво і красу Івана Маснюка. Івана Дмитровичу, всі знають, що ви відомий скульптор, талановита людина, але я ніколи не сподівалася, що потраплю до вас і опинюся в такому оазисі квітів, такої краси. Що для вас це значить? Ви вважаєте, що це невід'ємно, мабуть, від мистецтва? То підсвідомо я закоханий у красоту, тому що це ж є теж мистецтво жити на світі цьому. І коли Ванга казала, що квіти зрізати не бажано, бо вони як діти, це їхні руки, квіти, і їх треба вирощувати, любити, бути в них закоханих, і тоді вони віддають тепло тому, хто за ними ухажує, і любить їх, поважає і так далі. Я величезну радість маю споглядати їх. І я думаю, що цей сад в мене вийшов дуже гарний, і я би хотів його присвятити світлій пам'яті моєї мами і батька, яких вже нема в живих, але яким я вдячний за те, що я є на світі. А оскільки квітів дуже багато, низький уклін всім моїм друзям, які щиро до мене посміхаються і з якими ми товаришуємо. Жінки і квіти, квіти і жінки, ідуть, минають і роки, і віки, але в минулі й нинішні часи над їх красу не знає світ краси. Змагатись з ними можуть тільки діти, але і їх ми називаємо квіти. Понад півстоліття, а якщо точніше, 54 роки педагогічної роботи. Це дуже багато. Не знаю, чи є хтось подібний у нашому краї, от щоб так віддатися мистецтву, віддатися дітям, студентам, віддати всього себе і ділитися своїм талантом. Це величезна ваша заслуга педагога і вчителя. Скільком ви просто вказали той шлях до мистецтва? Ви знаєте, то найсвятіші спогади, тому що бачити дитину небайдужу до мистецтва, бачити перспективну дитину – це дуже велика радість. І коли відчуваєш, що ти можеш її направити в потрібному напрямку, то дуже стає приємно на душі, особливо, коли бачиш результат. А їх було дуже багато. Недавно один із учнів каже: «Боже, якби ви зі мною не поговорили на першому курсі по-хлопськи, я би ніколи не зробив ту на обласну виставку роботу, він коваль. Я вам такий вдячний». І таких прикладів дуже багато. Ви знаєте, я тому так тішуся, і заради цього варто жити. Які предмети ви викладали у них? Рисунок, скульптура, композиція. Я був довгий час завкафедром металу, і оце на днях має бути зліт ковалів. У Лумшори я боюся йти, вся гора буде в моїх очах. Це дуже приємно. І я теж дуже тішуся з того, що згадують мене добрим словом, з щирою посмішкою зустрічаємось. І це незабутні моменти, коли
ти бачиш, згадуєш, що вони були маленькі діти, які поступово перетворилися в думливих, розумних, відповідальних митців, які знайшли свою дорогу, які мріють про високе мистецтво, які дуже відповідальні і які чітко усвідомлюють, що мистецтво – це одна із форм прояву людського духу. Ви розумієте, більшість із них свідомі того, що мистецтво – це безконечна і сувора радість. Що якщо ти працюєш у мистецтві, це ти повинен вечором засипати з думкою про мистецтво, а ранком прокидатися з думкою про мистецтво. І так мислити може тільки художник, тому що він всім своїм нутром повинен бути глибоким в своїх міркуваннях, в аналізі своїх думок, в послідовності зросту і відповідальності перед кінець кінців народом, сучасником і людьми, які тебе оточують, бо інакше то буде щось недалеке і пусте. А якщо таким чином мислить молода людина, то в неї є перспектива рости і, напевно, стати відомим. Його замітять, і він відчує велику радість існування. Іван Маснюк – скульптор від Бога. Так вважають більшість, кого доля звела з ним на гребені мистецької хвилі. Йому поталанило з учнями. Він виховав сотні митців, котрі з вдячністю згадують свого вчителя. Адже Іван Дмитрович навчив їх любити це життя, усвідомлювати, що в центрі творчості кожного майстра завжди повинні бути людина і її духовний світ. Про ужгородського митця кажуть, що він належить до малочисельної когорти скульпторів-творців, адже наділений незбагненним талантом одухотворювати свої роботи, впливати на наші почуття, думки, змінювати цей недосконалий світ на краще. Мені так здається, що виховуючи, навчаючи їх, ви їм подавали надію, подавали впевненість, мабуть, в творчості, в завтрашньому дні, що не недаремно обрали цей фах. Я так підозрюю, що у вас були хороші педагоги, які вас навчили, от яка має бути основа? Були цікаві педагоги, але в принципі можу сказати так, що виховувало мене, очевидно, світові надбання, міркування світочів, якщо можна так сказати, тому що це все взаємозв'язане. Безперечно, певні речі говорив великий нині лауреат Шевченківської премії Любомир Медвідь. Нині вже немає Дмитро Крвавич, Еммануїл Місько, незабутній Володимир Овсійчук. І це все відкладалося потихеньку в свідомості, заставляло не бути байдужим, бути відповідальним завжди і в усьому. І з часом такий підхід до розуміння буття зробив свої результати. Я дуже радий,
що в такому напрямку я старався працювати з учнями. І далеко не всі розуміли, тому що дуже багато учнів недалеких, яким не вистачає освіти, не вистачає внутрішнього інтелекту. Але поруч із ними в кожній групі 2-3 перетворювалися в грандів, які на твоїх очах перетворювалися в серйозних, мудрих, допитливих митців, якими можна гордитися. От, наприклад, сьогодні, ким ви пишаєтеся? Ой, дуже несподіване питання. Я би дуже не хотів когось образити, тому що вони зараз формуються як особистості. Цікаві мені, надзвичайно. Добре, ми не так поставимо запитання. Тоді, чим ви пишаєтеся, згадуючи своїх учнів? Пишаюся, допустимо, підеш на обласну виставку, або в Києві, або в Будапешті, і бачиш своїх учнів. Йдеш по Братиславській академії мистецтв, зустрічаєш свого учня, а він тебе знайомить із своїм професором, а той каже, то ви його навчили так рисувати. І маєш радість. 33 скульптури Івана Маснюка. Під такою назвою побачив світ альбом з добіркою фотографій. Саме стільки робіт увійшло до каталогу, який вийшов друком за сприяння і на кошти півсотні колег та вихованців майстра. Ідея зібрати твори Івана Дмитровича та упорядкувати їх в альбомі виникла у мистецтвознавця Михайла Сирохмана. Що може бути ціннішим у житті для скульптора, ніж повага вдячних учнів, колег, їхні любов і визнання? Ви ніколи не аналізували, от ваші учні, вони ж не всі стали скульпторами, хтось живописець, обрали кожен свій шлях у мистецтві, можливо, хтось коваль. От як вони формувалися поруч з вами? Ну, це, очевидно, здібності, подаровані Всевишнім, які з часом розвиваються завдяки педагогам, бо, як казав один росіянин, і кнут розцвітає, попав благоприятною почву. От. Це обов'язкова умова. Ну, як можна було не розвиватися, не стати маленьким таким, знаєте, філософом, спілкуючися з Павлом Бетзером, або читаючи, кажімо, дуже мило згадав у цьому каталогі Михайло Сирохман вірш Андрія Вознесенського «По стебелечку вверх і вверх ползет трав'яная вошь». Зачем живеш, чоловік, якщо так живеш? Розумієте? Ці світочі, сучасники, вони будили нас, якщо ми з ними спілкувалися. Запроторені у тюрми Стус, Чорновіл та інші, Ігор Калинець, писали. І ми підпільно діставали цю інформацію. І це була велика школа, яку давали нам інтелектуали сучасності. До речі, Іване Дмитровичу, що це за історія з каталогом, де ваші 33 скульптури війшли у фотографіях? Я коли про це довідався, мене залили сльози. Тому що трапилося так, що мій приятель добрий поговорив з учнями і друзями, і вони зібрали кошти, щоб цей каталог вийшов. Ну і крім того, дуже гарний вступ написав Михайло Сирохман, в якому мою внутрішню суть він дуже гарно описав. І для мене то було дуже велике свято. Я їм до безконечності вдячний, тому що таке свято в житті далеко не кожен може зробити ближньому. І також я дуже вдячний тим учням, і я їм всім дуже дякував, бо я зробив велику гостину.
і всім дякував, роздав каталоги, і було дуже гарне свято. Мабуть, ви також їх навчили робити приємні сюрпризи і бути вдячними. Це важливо, коли вдячні учні, вдячні друзі, вдячні люди, котрі цінують ваше мистецтво. Про Івана Дмитровича Маснюка сказано і написано багато. Та й не дивно, майстер монументальної скульптури заслуговує на те. Мистецтвознавець Михайло Сорохман у своїй статті про його творчість писав так. Іван Маснюк прийшов зі своїм неповторним стилем, з глибоким власним світом ідей і почуттів, знайденим, вистражданим душею і розумом, світом живим і бунтівним. Не стільки самим бунтом, скільки сміливістю і жагою жити повнокровно, говорити на повний голос. В ужгородській скульптурі ще не було творів настільки експресивної форми і настільки глибоких філософських. А от пригадайте, взагалі, які були скульптури у вашому житті, такі значимі? Їх диктувало життя. Дуже надіюся, що вдасться нині реалізувати скульптуру, яка називається «Часи зневаги». Розмова буде вестися на високому рівні. Я би хотів створити пам'ятник світлій пам'яті всіх закатованих, принижених, знищених за тисячоліття панування різних династій жителів Срібної землі. Бо в мене така скульптура є «Часи зневаги». І вона би якнайкраще передала ту біль, той жах, що пережили жертви тих репресій, тих принижень. І я думаю, що мені підуть на зустріч. Я знаю, що була у вас така мрія впродовж, мабуть, вашого цього творчого життя, яке відбулося вже. Ви творили свої роботи, свої скульптури і мріяли про те, що вони з часом переселяться в якийсь такий парк скульптури. Чого цього не сталося? Складний був час. Після останньої виставки я свої скульптури залишив у парку, там, де Арделі Бокшай, і їх потихеньку знищували вандали. І остання із скульптур «Біль», коли її розбили, мені позвонив голова спілки, каже, Іване, розбили скульптуру. Та кажу, зроби комашню. Та й... І на щастя, можете собі уявити, підійшов до мене мій учень, син відомого художника Івана Ілька, і каже, Іван Дмитрович, я би ту скульптуру хотів купити. Кажу, Михайле, ти запізнився на 2 роки. Слухайте, а ви би могли її відновити? Кажу, міг би з радістю, бо зараз помирає моя жінка, потрібні кошти. І через 3 тижні скульптура була готова, і вона зараз біля входу у галерею Ілька. Я дуже радий, що Михайло реалізував ту ідею, і зараз ще трошки би треба цю ідею розвити, але говорити про неї не хочу. Це приємно, що ваша скульптура зустрічає митців, адже галерея Ілько, на щастя, дуже відома в нашому місті, не лише в місті. І я тепер, щоб доповнити, була в мене така скульптура «Доброзичливість». І от на слідуючий рік Івану буде 80, а синові 50. І от цю скульптуру можна назвати «Ми Ільки». Розумієте? І коли відвідувачі будуть заходити в їхню галерею, а в долонях будуть стояти квіти, якими вітає син і батько відвідувачів, то буде свято. Оцей талант, де ви придбали більше? Училищі ужгородському прикладного мистецтва, які закінчували, чи у Львові? То були різні ступені формування внутрішнього я.
Львів розбудив фантазію, Львів дав професійні знання, а все інше формувалося з часом, поступово, складно, тому що інакше нема змісту жити. Бути митцем – то є дуже відповідально. Якщо ти думаєш, реалізовуєш себе, то з цього людина повинна мати радість. І якщо з часом бачиш, що ти мислив у прямому, у доброму напрямку, то це тішить. І спонукає до слідуючих рішень, тому що то дуже цікаво. Я зараз задумав два портрети моїх сучасників, яких я вам не скажу, але мене вже трясе, я так хочу їх виліпити. Одна буде називатися «Відхилення від вертикалі», а друга просто «Митець». Вони такі обоє мудрі, талановиті, і я до них приглядався давно. Заглянути в середину, в суть існування цієї людини дуже цікаво. І якщо ти виносив ту ідею, то реалізувати її – то є величезна радість. От, наприклад, які для вас найважливіші три речі в житті? Ну, подяка батькам, що мене народили на цей світ. Подяка сім'ї, що виховали в мені велику любов до мистецтва, до музики. Тому що в сім'ї, в якій я виховувався, всі були закохані в музику, в мистецтво. І це потихеньку формувало внутрішнє я. Тоді я ще це не усвідомлював. А от зараз, якщо дивлюся і аналізую, то я дуже вдячний цим чарівним моїм родичам і в Ужгороді, і в Буштині, і кругом оточення друзів. Це все потихеньку формувало моє внутрішнє я. Тому що, ну, інакше не варто жити. А так, жити світлей. І в этом весь секрет. Скульптор Іван Маснюк. Спілкування з ним – це надприроднє отримання позитивних емоцій і оптимізму. Життєлюб і гуморист, котрий вміє щедро поділитися своєю доброю енергетикою. А головне – його віра в майбутнє і свої сили. Адже життя не має віку, якщо тобі є що сказати людям і світові. Прощаючись з господарем, ми почули від нього несподіване побажання. Нехай у цій програмі заспіває Руслана. Її дикі танці продовжують мені життя і надихають на творчість.